Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. На Луганщині презентували інтерактивну карту об'єктів відновленої інфраструктури. В Україні запрацював перший контакт-центр Національної служби здоров'я. У Нью-Йорку компанія Google представила 5 новинок. У Всесвітній день пошти 9 жовтня у Сєвєродонецьку відзначили 100 років із дня видання першої української марки. Про це повідомляє UA Донбас. У будівлі Луганської облдержадміністрації пройшла церемонія спецпогашення знаків поштової оплати. Працівники Укрпошти разом з місцевими філателістами проставили штампи із пам'ятною датою на ювілейних поштових марках. Заступник директора Луганської дирекції «Укрпошта» Любов Кізіна нагадала, що гасіння проводиться спеціальним поштовим штампелем, виготовленим до цієї важливої події. Дія штемпеля триває один день, тому поштові конверти та марки стають такою ексклюзивною цінністю. Крім того, у рамках заходу для філателістів області розгорнули виставку поштових марок. На Луганщині презентували інтерактивну карту інфраструктурних об'єктів, відновлених за рахунок міжнародної технічної допомоги протягом 2015-2018 років. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Відтепер кожен, хто зацікавлений в роботі міжнародних організацій в Луганській області, може легко ознайомитися з реалізованими цікавими проектами і навіть переглянути їх фото до та після робіт. Однією з унікальних якостей карти є те, що вона містить таблицю з повним переліком даних. Крім того, можна фільтрувати об'єкти за багатьма напрямами – сферою реалізації, районним підпорядкуванням, населеними пунктами, донорами, виконавцями, станом реалізації проєкту і роком завершення. В Україні запрацював перший контакт-центр Національної служби здоров'я, який буде обслуговувати пацієнтів, лікарів і керівників закладів охорони здоров'я. Про це повідомляє Трибун. Так, зателефонувавши за номером 1677, можна буде отримати відповіді на питання, які стосуються прав пацієнтів та лікарів, актуальної інформації про зміни в системі охорони здоров'я, правил роботи сімейних лікарів та амбулаторій, гарантованого державного пакету медичних послуг, особливостей співпраці медичних установ з Національною службою здоров'я та інших. Відповіді на найбільш поширені запитання будуть доступні цілодобово в автоматичному режимі. А проконсультуватися у оператора можна буде в робочий час. Варто наголосити, дзвінок до контакт-центру абсолютно безкоштовний. У Нью-Йорку компанія Google представила свої новинки. Смартфони Pixel 3 і Pixel 3 XL, планшет Pixel State, домашню станцію Home Hub і бездротовий зарядний пристрій Pixel Stand. Про це повідомляє TSN. Одна з найцікавіших нових функцій – це те, що новинки Google зможуть відповідати на дзвінки замість господаря. Смартфони розшифрують слова співрозмовника і виведуть їх на екран. Тому, хто телефонує, можна відповісти за допомогою стандартних фраз, які замість господаря телефону зачитає робот. Цю функцію можна використовувати для боротьби зі спамом. Якщо надійшов дзвінок від невідомого абонента, смартфон сам буде питати його про мету дзвінка і виводити відповідь на екран. Якщо господар вирішить не відповідати, невідомий номер буде відправлено до папки «Спам». Гаджети будуть доступні в чорному, білому і рожевому кольорах та коштуватимуть 799 і 899 доларів відповідно. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.